Засвіти в серцях наших, Владико Чоловіколюбче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої івангельські проповідування, вклади в нас і страву твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Присвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Матея сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину зм'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі справедливість, милосердя і віру. І те слід робити. І того не слід лишати, сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Гори вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очись спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Гори вам, книжники і фарисеї, лицеміри. Що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині певні повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Продовжуючи думку цього тижня в словах Ісуса Христа, ми чуємо, на перший погляд. Гірке напівнення до своїх сучасників, до релігійної еліти Його часу, книжників і фарисеїв. Знову сьогодні Ісус продовжує тему, в якій начебто зриває маску лицемірства, маску, до якої так часом звикаємо і ми в нашому щоденному житті, прибираючи власне образ або замінюючи бажане за дійсне подібно як фарисеї, і книжники, і десь вгубимося в нашій щоденності, і тоді наші слова розходяться з нашими вчинками, наші думки розходяться з нашими словами, бажання нашого серця не відповідає нашій щоденній праці. Як дуже важливо є, слухаючи слів Ісуса Христа з сьогоднішнього і вчорашнього Євангелія, зрозуміти, що Він шукає, щоб, власне, Цю заповідь, яку так добре знаємо, любити Бога всім серцем, всією душею, всією думкою і всією силою, щоб виконуючи цю заповідь, ми були одним, а не накладали багато різних масок по відношенні до нашої щоденності. Напевно, найсумнішими, найсумнішими словами сьогоднішньої Євангелії є порівняння книжників і фарисеїв до побілених гробів, тобто здалека. Виглядають дуже гарно, але коли приглянутися до того, що є всередині, там є, як читаємо в сьогоднішньому Євангелії, багато кісток, мертвих кісток, тобто, того, що, тобто немає життя, а окрім того, що є багато нечистоти. Подібне сьогоднішні слова і вчорашні слова Євангелія Ісуса. Які запрошую ще раз перечитати, і нагодую приглянутися до нашого серця, бо воно є тим свідком, яке постійно говорить нам правду. Чи часом в нашому серці не закралося лицемірство? Чи часом ми, будучи з Христом, віруючи в нього, прославляючи його нашими устами, часом серцем не залишаємось десь далеко. Нашими вчинками не заперечуємо те, що визнаємо нашими устами. Господи Ісусе, поглянь на наше серце, торкнися Його Твоїм Словом, зціли в Ньому те, що є зранене, зціли те, що є очисте, те, що є нечистим, підтримай те, що є слабке. Допоможи нам, Господи, бути цілими в нашому серці, допоможи нам не ділитися на різні обставини в різних подіях. Але завжди, і всюди свідчити, що ми є твоїми, на Твою славу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.